Чернівецька міська рада разом із німецькою корпорацією реалізують проект енергоефективності і енергозаощадження. До листопада цього року триватиме активна робота. 11 листопада німецькі фахівці зустрінуться із директорами чернівецьких шкіл, щоб зробити підсумки виконаної роботи, повідомив консультант з Німеччини Бруно Вільгельм. Проект передбачає запровадження енерготехнічної допомоги. Це запрошення експертів, які допомагатимуть впроваджувати основні принципи енергозбереження. На першому рівні це технічний рівень. Нас попросили проаналізувати рівень оснащеності будівель, можливо, як вони влаштовані. Уляна Легусова, директор ЗОШ номер 24, розповіла, як запроваджують енергоефективність у її школі. Замінили труби, двері, лампи, встановили лічильники, вже замінили 140 вікон. Ці роботи фінансувалися не без участі батьків. Ймовірно, і цього разу батькам доведеться платити школі на вимогу директорів, щоб встигнути до листопада прозвітувати про виконану роботу із енергозбереження. У школі номер 24 хочуть утеплити підлогу спортивної зали. Ми зрозуміли, що ще можемо утеплити підлоги, зокрема в спортзалі, в актовому залі, в коридорах, і це теж нам допомагає зберігати. Тож усі плани із енергозбереження повинні завершитися до 11 листопада, щоб сміливо вступити у зимовий опалювальний сезон. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.